Разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». І цієї години до вашої уваги свіжий випуск новин на час. Вітаю і дякую за довіру. Тож 4 грудня на календарі і маємо 649-й день протистояння повномасштабному вторгненню Росії. Що відбувається на фронті і у прифронтових громадах, аналізуємо насамперед. Минулої ночі російські окупанти випустили в повітряний простір України 23 ударних безпілотники типу «Шахет» і керовану авіаракету Х-59. Дрони росіяни запускали з окупованого Криму, а ракету – з повітряного простору окупованої Херсонщини. Наші захисники відпрацювали філігранно, абсолютно усі ворожі цілі було знищено. Вже на світанку ворог спробував здійснити атаку на об'єкти критичної інфраструктури Прикарпаття. Як повідомила голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, цитуємо, «На щастя, обійшлося без жертв та значних руйнувань». На місці падіння уламків працюють відповідні служби. І надалі продовжуємо працювати над підсиленням наших вогневих точок, щоб не дати ворогу жодного шансу знищити нашу інфраструктуру та зруйнувати об'єкти життєзабезпечення області. Під ворожим вогнем уночі була і Херсонщина, по якій ворог вдарив як безпілотниками, так і артилерією, танками та авіацією. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, медичні установи та адмінбудівлю у Херсоні, науково-дослідницьку установу, інженерну споруду та магазини. Через російську агресію дві людини загинуло, ще вісім дістали поранення. А от на Миколаївщині внаслідок збиття «Шахеда» уламки пошкодили будівлю агропідприємства та лінію електропередач. Постраждалих немає. За словами очільника тамтешньої ОВА, загалом над Миколаївщиною було знищено 6 російських шахедів. Тим часом минулої ночі було не до сну і рашистам, як на окупованих територіях, так і на їхніх російських болотах. Так російські пропагандисти стверджують, що у ніч на 4 грудня в окупованому Луганську було чути звуки роботи ППО і звук двигуна ударного БПЛА. Після чого яскраво запалало на місцевій нафтобазі. У той же час не менш гарно запалало і на заводі спеціальних автомобілів в Москві. Відомо, що на заводі займаються розробкою та виробництвом спецмашин, медичних комплексів та, за іронією долі, обладнання протипожежної безпеки. Причину пожежі російські ЗМІ замовчують. Ну а далі для вас новини від кореспондентів телекомпанії «Візит». Чим живе сьогодні наша кременчуцька громада, розлого будемо говорити далі. Вкотре нагадую, ми в ефірі щодня по буднях о 18 та о 20.40. Наші інформаційні звіти шукайте на офіційних сторінках в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці. Доєднуйтесь до лав наших підписників. Тримаємо стрій і слава Україні! Оперативна ситуація в регіоні, незважаючи на те, що повітряні тривоги лунали по всій Україні, в Кременчуцькому районі, на щастя, пройшло все спокійно. Хочу також повідомити, що завтра, вівторок, будуть технологічні вибухи проведені на території Горішньоплавницької Пришепської територіальної громади. Це працюють наші підприємства, вибухи будуть з 12-ї години дня. Тому врахуйте, будь ласка, цю інформацію, зберігайте спокій. Перевищення епідпорогу ПГРВІ, грипу та COVID-19 у Кременчуці немає. З 23 по 29 листопада зареєстровано 694 випадки захворювань на ГРВІ та 32 випадки коронавірусу. Як повідомляє Департамент охорони здоров'я, така кількість захворювань знаходиться нижче епідемічного порога. За звітний період випадків смерті від COVID-19 не зареєстровано. У Кременчуцькій міській раді повідомили, що на цьому тижні планується врешті завершити остеклення вікон у житлових будинках, які постраждали від прильоту ракети у центрі міста ще 22 вересня. Наразі ще не замінені вибиті вікна на металопластикові у будинку по вулиці Коцюбинського. Також вже тривають роботи по заміні вибитих вікон у Кременчуцькому льотному коледжі. Комунальне підприємство «Теплоенерго» оголосило про закупівлю труб в захисній поліетиленовій оболонці з сигналізацією. Зате на підприємстві готові віддати 20 мільйонів 670 тисяч 484 гривні. Відповідне оголошення про це розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро».
Прийом пропозицій триває до 8 грудня. Зростання субсидій на придбання твердого палива прогнозують у Мінсоцполітики. Вже цього опалювального сезону розмір допомоги може зрости, зважаючи на підвищення тарифів на електроенергію. До цього часу загальний граничний розмір субсидії на тверде пічне побутове паливо становив 6973 гривні на домогосподарство на рік. З урахуванням нового підходу сукупний обсяг фінансової підтримки на одне домогосподарство може досягти 16234 гривень на рік. Якщо сім'ї вже призначено субсидію на купівлю пічного палива, нові виплати перерахують автоматично. Але одержувачам необхідно надати згоду Пенсійному фонду України на передачу даних міжнародним партнерам. Якщо пільга або субсидія ще не призначена, але ви потребуєте підтримки держави, необхідно звернутися за нею до Пенсійного фонду у загальноприйнятому порядку і подати відповідну заяву. Медзаклади Полтавщини отримують генератори, придбані у межах співпраці МОЗ та Світового банку. Українські лікарні та медичні заклади освіти отримають 27 генераторів середньої потужності 13-18 кВт, інформує МОЗ. Такі генератори здатні забезпечити повноцінну та безперебійну роботу медзакладів з різних критичних ситуацій, йдеться у повідомленні. Наразі медзаклади України обладнано понад 10 тисячами генераторів, які спрацьовуватимуть автоматично. У межах спільного проєкту МОЗ та Світового банку до областей загалом буде розподілено 467 генераторів. Їх доставляють відповідно до актуальних потреб кожного регіону. Війна війною, а люди мають отримувати зарплатню, тому і займаються нагальними справами. Принаймні, це з вуст мера про робітників КП «Благоустрій» Кременчука. Ще раз кажу, люди в благоустрої працюють. Це працівники, які отримують заробітну плату. Вони на зарплаті. Ми не можемо їх звільнити. Хай краще вони сидять просто. Дотації теж є з бюджету для благоустрою. Звичайно. Я читала в газеті, звичайно, що є дотації. Звичайно, і зарплата їм платиться з бюджету. Їх просто залишити без роботи і без зарплати. Те, що в Україні війна, то інша річ. Недарма ж існує приказка «півсвіту плаче, півсвіту скаче». У тиловому Кременчуці, який за роки російської агресії вже втратив кілька сотень своїх найкращих синів, влада активно готується до новорічних святкувань. Вже сяє вогнями світлодіодний водограй на місці законсервованого на зиму фонтану у сквері Бабаєва. Сяють і дерева навкруги. На минулих вихідних активно взялися за встановлення на головній площі міста головної новорічної зеленої красуні – штучної ялинки, яка має затьмарити собою усі тутешні живі зелені красуні. І, звісно ж, потягнути на себе і кошти на встановлення, і праведний гнів людей, які потерпіли від війни, і обурення військової адміністрації, яку вже не вперше кременчуцький бізнес-мер із командою просто проігнорували, як щось непотрібне. По території Кременчуцького району діє заборона на проведення масових заходів. Вона на даний час дійсна. Поки що ми це рішення не переглядали, але напередодні, на минулому тижні, відбулася Рада оборони Полтавської області, де було прийнято рішення щодо встановлення ялинок в наших населених пунктах по всій Полтавській області. Перше, що було зазначено на Раді оборони, що правила проведення новорічних ялинок і встановлення новорічних ялинок, вони не будуть відрізнятися від тих загальноприйнятих правил, які будуть прийняті загалом по території всієї України. Що хочу зазначити саме по нюансах встановлення ялинок. По-перше, громади повинні звертатися до Кременчуцької районної військової адміністрації згідно рішення Ради оборони Полтавської області для того, щоб ми розглянули і дали дозвіл на встановлення в конкретних містах новорічних ялинок. Для того, щоб це відбулося, треба, щоб була подана заявка. В заявці вказано, де буде встановлена ялинка. Але основною умовою встановлення новорічних ялинок є те, що вони не мають бути встановлюватися за бюджетні кошти, це по-перше. По-друге, не мають облаштовуватись ілюмінації, яка буде, за яку будуть сплачувати громади. Це повинні бути або кошти меценатів, або альтернативні джерела живлення, наприклад, генератори. І також буде розглядатися питання третє щодо проведення новорічних ярмарок, а саме ДСНС і служби Національної поліції дають висновки щодо доцільності проведення таких ярмарок. Якщо ці ярмарки буде бажання встановити в тих містах, де немає укриттів, то такі ярмарки проводитись не будуть. Чи зверталася за дозволом кременчуцька влада?
На даний час жодна з громад за дозволом не зверталася. І дозволів на встановлення будь-яких новорічних свят, ялинок, ілюмінацій ми не надавали. Стосовно катка, хочу нагадати, до сих пір діє заборона на проведення масових заходів. От будуть відповідні звернення, будемо тоді приймати рішення або переглядати цю заборону, або вона буде залишатися діяти до кінця певних умов. Вчора вже в сквері Бабаєва було новорічне освітлення. Воно на альтернативних джерелах? З нами ще ці дії ніхто не узгоджував. Сьогодні будемо давати доручення відповідним органам Національної поліції, щоб перевіряли, як це буде відбуватися, хто як підключав його. Також запросимо представників обленерго, де буде дана вказівка, щоб вони не погоджували підключення від джерел постачання електричної енергії, за які сплачують з місцевого бюджету. Майже 2 місяці минуло з нашої останньої зустрічі з відважною волонтеркою Євгенією Хоменко. З перших днів повномасштабного вторгнення пані Євгенія разом з чоловіком відвідує найгарячіші точки України, куди возить такі необхідні гостинці нашим захисникам, а також, звісно, піднімає їх бойовий дух. За час, що ми не бачились, Євгенія Хоменко, або як її називають наші військові, тьотя Женя, здійснила 10 поїздок на передову. Наша остання зустріч закінчилась на тому, що я розповіла про те, що в мене йде великий збір на рятувальні жилети для форсування Дніпра. І знаєте, ну ми справились. Замовили, лічили 100 жилетів, відвезли їх до хлопців, і вже буквально через 2 дні після нашої туди поїздки вони почали робити те, що було необхідно, і наші жилети були їм дуже доречні. Дуже чітко, швидко об'єдналися всі, допомагали всі, і ми все це зробили. Тільки повернулися, що возили ці жилети, повернулися тільки звідти, як хлопці дзвонять, вже нам машину відремонтували, треба привезти, а це опять туди ж. Тому з чоловіком було прийнято рішення, ми тут же беремо цю машину відремонтовану. Ну, понятно, що пустимо, їхати не будемо, тому ми ще опять загружаємо, 2 вже, тому що на одної ми повертаємося, а одну вже не можемо. От, і опять поїхали ж туди. Ну, розкажу по поводу Миколаївської області. Якщо чесно, то ну, я чогось думала, що ну, там трохи поспокійніше, але зв'язку немає, телефони не роблять, нічого не роблять, і ми, коротше, китаємося, дорог нема. І це їдемо по цьому бездоріжжю, як потім з'ясувалося, ну вже десь близько були наші вороги. Слава Богу, що ми виїхали. Після повернення з Миколаївського напрямку тьотя Женя соціальних мереж дізналась про поранення одного з військових, яких регулярно відвідувала минулоріч у Ізюмі. І от там хлопчина був, Артурчик. Ми з ним підтримували зв'язок, у них там все, ну, у них у всіх все добре. Гаразд краще, ніж у нас тут усіх. Це у нас тут проблеми, у них немає. У них все добре. І дивлюсь, стоїть фотографія цього ж Артурчика. Тільки хлопці всі височенькі, а Артур такий, ну, малий. Ну, щось я не зрозуміла, щось в цій фото було не то. І коли я придивилась, я побачила, що він сидить в інвалідному візку. Я ж швидко набираю його, що виясняється таке, що йому розірвало ногу. Побратими приїхали його провідати і вивезли на цьому ж візочку погуляти. Коли я почала його питати, як що, чи... ну, хлопцю там йому 23 чи 25 уже років, це ж воно так все в голові. Шуткує, та тюджень, та все нормально, та було гірше, та хлопцям хуже. Там. В общем, я у нього ніяк не могла допитатися, чим ми можемо йому допомогти. Але не допомогти взагалі, ну, для мене це було ні, однозначно. Відтак пані Євгенія одразу звернулася до своїх знайомих з проханням допомогти юному захиснику під час лікування. І вже за кілька хвилин необхідну суму коштів було зібрано. Надалі волонтери вирушили до шпиталю у Харкові. Коли ми туди приїхали, дівчина, яка там була в госпіталі, вона сказала, що вона за останній час перший раз бачить, що повтору вдалася. Ми ж не тільки там привезли обезболи, там і ці перев'язки, там пеленки. Ми там привезли там і станочки, і носочки. І я його запитала, скільки їх в палаті, їх було 4.
мої там цукерочки, кави, печиво, все привезли. Дітки передали такі коробки, серце, і так ти розкриваєш там вдячність військовому. І ці коробочки я туди привезла. Після короткої зустрічі у стінах шпиталю з героєм, який вже рветься на передову, Євгенія Хоменко знову готувалась до наступної поїздки. Волонтерка Ольга Назарова, яка з 2014 року займається допомогою військовим, попросила тьотю Жені відвести хлопцям автомобіль. Ми повинні один одному допомагати, незалежно там, чи це волонтер, чи це військовий, чи просто сусід, чи мешканець Кременчука. То ми поїхали, допомогли тітю Олі передати цей пікап, тому що це було важливо. І я вважаю своїм обов'язком все, що касається хлопців, я не можу відмовити ніколи. Як би важко інколи не було, берегиня наших котиків не припиняє своєї гуманітарної місії. І одразу після повернення до Кременчука за підтримки ВПУ номер 7 та Білецьківського ліцею вирушила до наступної точки призначення – Курахового. Їхала я до одних людей, але ж там всі рідні, я не змогла їх вже всіх на автовокзалі зібрати, пообійматись, поцілуватись, там якісь смаколики, солодощі передати, підняти бойовий дух, бо Курахове – це саме те місто, де тільки з ними там можна почувати себе тим, хто ти є. З минулого тижня, коли до України прийшла справжня зима, запитів від військових з усіх бригад стало набагато більше. Генератори, спальні мішки, хімічні грілки, білі маскувальні сітки та ліки. Я розуміла, що я не можу відкрити зараз збор для однієї бригади і ще не приїхавши відкривати для другої. Це я просто зробила, відкрила збор і написала, що запитів дуже багато. Я не ставила суму збору, я просто написала, оскільки ви зберете, стільки ми відвеземо. Завдяки Крюківським берегиням у мене завжди для хлопців є матраси, ноші, сітки. Зараз вони ще там трусішки шиють, носочки передають. І це є. І на це нам не треба збирати і витрачати якісь кошти, бо я знаю, є волонтери, які це купують. Дівчата Крюківські берегині, велика вам вдячна. Завдяки дівчатам з Кучерявої хати у мене завжди є вареники, блини, пиріжки, пампушки, сало мелене з чесником, сало посолене. Дівчата, низький вам уклін, тому що є бригади, які харчуються добре, але вони хочуть не добре, а по-домашньому. А саме в Кучерявій хаті все по-домашньому сюди. Тому від Аліни, твої космічні дівчата, я дуже вам вдячна. Коли я відкрила цей збір з генераторами, з хімічними грілками, ці пончі і маскувальні костюми, білі клякси, теж ми повезли. То перша наша поїздка, яку ми вчора повернулися, це був Куп'янськ, 3 кілометри від хати, в якій вони зупинилися вже наші вороги. Хлопці тримаються. Привезли все. Привезли і те, що просили, і те, що ми вважаємо за нужним. І тільки 29 листопада волонтери повернулись з фронту, як 1 грудня знову поїхали з допомогою до військових. Але Євгенія Хоменко наголошує, багато людей вже стомилося від війни, тож дедалі складніше збирати кошти на те чи інше спорядження. Коли мені це кажуть, та я вчора там тобі задонати. Серйозно? А правда ж, хлопці, вчора стріляли, сьогодні можна не стріляти. Як? Вони ж захищають всіх нас. Я не розумію, коли такі відповіді, ой, зараз ж тяжело донатити, це ж Новий рік скоро, серйозно? І от ми повернулись, вчора, я ж ставлю, люди залишили 48 годин, і ми їдемо знов. І всі як вмерли, вони ж вчора донатили, я ж тільки вчора поїхала. Вони не розуміють, що я буду їздити, їздити, поки я можу їздити. Тому звертаюся, якщо у вас є хоч трошечки совісті, не треба навіть мені, кого ви знаєте, допомагайте. Почуйте мене, пожалуйста, будь ласка. Потреби на фронті зараз дуже, дуже великі. Я дуже вдячна всім своїм донорам. Я знаю кожного, хто донатить. Я вдячна всім, хто поруч. От є люди, які теж мені, наприклад, я не буду казати, що це за підприємство, але тітя Таня, Олег, дуже вам вдячна. Ваші смаколики заполонили всю Донецьку, Миколаївську область і вже вчора Харківську. Це кава, цукерки, печиво.
Я дуже вам вдячна. Зокрема, пані Євгенія поділилася і останніми позитивними новинами. У минулому сюжеті ми розповідали, що у Мирнограді тьотя Женя забрала з фронтового полону 3 з 19 цуценят та доставила їх у мирний Кременчук. За цей час решта 16 маленьких собак, яких військовий також вивіз під обстрілів, знайшли свої домівки. І за ці 2 місяці не обійшлось без свят. Відтак тьотя Женя відсвяткувала 2 дні народження маленьких донечок військових та 2 весілля захисників. Дійсно, щастя можна знайти навіть у найтемніші часи. Але не варто забувати, війна триває, і тільки завдяки героям на передовій ми з вами маємо змогу жити. А вони, в свою чергу, можуть захищати українців лише з нашою постійною підтримкою. Сама ж Євгенія Хоменко наголошує: «Допоки я дихаю, я буду з хлопцями».